Як правильно зробити гідроізоляцію і переріг теплої електричної підлоги по плитах перекриття, коли максимальна допустима висота 50-55 мм? Дякую. Це погана висота, я вам скажу одразу і відверто. От такі проблеми виникають, коли люди будують без проекту або проект робили на відчепись, коротше. Тобто, скільки у вас коштує проект? $2 метр квадратний. О, класно! Оце от результат таких проєктів. Розумієте? Це погано, тому що при таких товщинах, на жаль, ви не зробите нормальну підлогу. Вам треба вже переходити на технологію сухого полу, сухої підлоги. Там ви можете отримати мінімальну товщину. От, і в такому випадку у вас, якщо ми кажемо про більш-менш якісне, да, стяжку, от по досвіду я скажу вам так, що якщо стяжка армована локально в якомусь місці біля труби, там має товщину 30 мм, ну ще куди не йшло, але на всю кімнату таку товщину ви не зробите, бо вона просто покрошиться під навантаження, ну, недостатньо. Треба все ж таки стяжка мінімум 50 мм. Коли ми подивимось з вами нормативи, у нас є параметри, якщо це міжповерхове перекриття, між першим і другим поверхом, там є таке поняття, як захист від ударного шуму. І працює цей захист в комплексі. Тобто сам по собі утеплювач, звукоізолятор без стяжки не працює. Якщо ми з вами відкриємо книжку Блезі «Будівельна фізика», ми побачимо там такий параметр, як 90 кг на метр квадратний. 90 кг – це якраз от стяжка 50-60 мм товщиною. Тобто, якщо ми хочемо отримати з вами гарну звукоізоляцію від ударного шуму, я звертаю увагу, не від загального шуму, а від ударного. Ударний – це коли людина йде і своїми ногами стукає по підлозі. Оце ударний шум. Так от, класичне перекриття – це круглопустотні плити. Далі, порізований матеріал. Це може бути мінеральна вата, вспенений поліетилен, пробковий англомерат, пробка, МДФ, навіть вологостійкий. Товщина 5-10 мм. Далі, повинна бути стяжка армована 50 мм. Тобто, вага на упрузій основі дає нам захист від загального шуму. Слухаємо музику, розмовляємо гучно по телефону. Оце от загальний шум. Від цього не захищає. А ударний шум, від коли людина йде, то от саме оцей прошарок в комплексі з стяжкою захищає. І далі 20 мм загальне фінішне покриття. І ось ми з вами виходимо на мінімум 70-80 мм. Якщо врахувати, що плити ПК мають нерівності, і тут повинна бути по-хорошому вирівнюча стяжка 15-20 мм, ми отримуємо з вами загальну товщину 20-30-80-100 мм. Це мінімальна товщина. Бачите, в наших проєктах ми закладаємо 120. Ну, тому що ми закладаємо звукоізоляційну мінеральну вату саме як від ударного шуму і від загального шуму. Але навіть самий мінімум – це 100 мм. Зрозуміло? Тому у вас дуже погана ситуація. І казати про те, що ви отримаєте якісне перекриття, відповідно якісний будинок, у вас питання вже не стоїть. В такому випадку, коли у нас доволі маленька товщина, і ви хочете отримати, ну, хоч якийсь там захист, ми переходимо на технологію сухої підлоги. Що це означає? Це означає, що ми вкладаємо, наприклад, вирівнюючу стяжку порядка 20 мм, 15-20. Потім ми вкладаємо якийсь звукоізоляційний матеріал, це те, що я назвав вище, 10-20 мм. І потім в два шари ми вкладаємо ГВЛ-В, як один з варіантів. Або два шари фанери, наприклад, склеєні між собою з перехльостом стиків. ГВЛ-В – це гіпсоволокністий лист,
вологостійкий. Звичайний ГВЛ краще не використовувати, тобто бажано з маркируванням В. Це десь біля 20 мм. Далі самонівелююча 3. І далі там, наприклад, керамічна плитка, паркет 20. І того ми з вами по мінімуму виходимо. Ну, тут 15, да? 25, 45, ну, 70 мм. Виходимо. Мінімум. Навіть з сухою підлогою. Тобто 70 проти 100. Чим суха підлога гірше звичайної стяжки? Ефект барабану присутній. На жаль. Тому що стяжка має маленьку вагу. От, і тому бажано використовувати покриття, котре глушить ходу. Наприклад, натуральний лінолеум, кавроліни. Все. Ну так, там таркети, якісь вінілові покриття. Все. Плитка, дерево. Ізначально дуже високий рівень шуму. Тому, на жаль. От, тому такі от технології частіше використовуються в отелях, в орендуємих приміщеннях і так далі. В будинку, на жаль, це не найкращий варіант. При тому, що і ціна цієї підлоги доволі висока, тому що ГВЛВ, ну, коштує грошей. Все ж таки. Тому в вашому варіанті, на жаль, ви можете лише зробити стяжку по перекриттю і постілити кавролін. Все. Тоді ви отримуєте більш-менш там якийсь захист від шуму, поліпшення акустичного комфорту в приміщенні. Але, на жаль, шум з нижнього поверху на другий чи з другого на перший, ну, на жаль, звукоізоляція буде не дуже гарна. Не дуже гарна. Просто в такому випадку ви можете стяжку, якщо під стяжкою немає утеплювача, тобто ви робите сразу на плиту стяжку, ви можете її зробити тонкіше. Додати пластифікатор, додати водоутримуючі добавки і вийти десь там на 30-40 мм стяжки. Чисто, щоб вирівняти плити перекриття. І зверху вже постіліти кавролін. От таким чином ви тільки вийдете на оці от товщини. Якщо ми дивимося на нормативи і хоч якось турбуємось про звукоізоляцію.